Привіт! З вами Віталій та чергова порція свіжих новин з будівельного майданчика Forest Park. Не відкладаємо та хоч і ж ходімо дивитися, як змінилися будинки за тиждень. Будинок 2. Триває утеплення фасаду в секції А. Продовжується процес нанесення декоративної штукатурки в секції А та монтаж HPL-панели на фасаді в секції А, Б та В. Виконується влаштування мереж опалення та водопостачання в секціях А та Б. На фінальному етапі електротехнічні роботи в секціях А та Б. Продовжуються роботи з цементопіщаної стяжки в секціях А та Б. Завершено влаштування плити прикриття котельні. Будинок 3, секція А. Фіналізовано влаштування вертикальних елементів парапету покрівлі, а також стін та перегородок газоблоку на рівні другого поверху. Продовжується монтаж вентиляційних блоків. В секції Б закінчено монтаж вентиляційних блоків. А у секції В тривають роботи з складки стін газоблоку 4-го поверху та монтаж вентиляційних блоків. Будинок 4. Завершено влаштування монолітних вертикальних елементів 4-го поверху. Розпочато формування плити прикриття 4-го поверху. Виконується монтаж сходових маршів. На цьому тижні до нас приїхало обладнання котельні для будинку номер 2. Ось так воно виглядає зараз. Ці елементи забезпечуватимуть дім теплом. Обрано одну з кращих компаній. У попередніх відео ми вже розповідали про систему Bosch Buderus. Надійна, економічна, енергоефективна та має дійсно багато переваг. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. І з часом ми запишемо окреме відео на цю тему. Скоро розпочнеться монтаж системи котельні, тому найближчим часом я для вас запишу вже готовий результат. На сьогодні це все. Був дуже радий бути корисним для вас та особисто звітувати про новини Forest Park. До зустрічі!